Після суспільного резонансу в офісі президента переглядають кандидатуру Андрія Андрейчикова на посаду одеського губернатора. Про це повідомляє Думська з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, в Зе-команді не очікували такої бурхливої реакції одеситів та масової критики. Наразі в офісі нібито виникли суперечки. Нагадаємо, одеські активісти вважають призначення маловідомого підприємства губернатором області експериментом над регіоном. Також їх бентежить інформація про зв'язок бізнесу Андрейчикова з невизнаним Придністров'ям та можливий зв'язок губернатора зі скандальним бізнесменом і політиком Ігорем Марковим, який наразі переховується в Росії. Окрім критичних публікацій у соцмережах, декілька десятків активістів вийшли на акцію протесту під стіни облдержадміністрації.